Головним напрямок європейської інтеграції – це не тільки наш дороговказ, це також мотивація до реформ, які проводить уряд. І дійсно можна погодитись, що не все йде, умовно кажучи, системно і за планом, але маю сказати, що все ж таки ми вже на протязі багатьох, майже 15 років, ви знаєте, що завжди визначаємо будь-який законодавчий акт на його співпідставні з європейським законодавством, і це, звичайно, достатньо серйозно формує всю нашу законодавчу базу в рамках законів спільної Європи. Ті моменти, які на сьогоднішній день для нас є пріоритетними. Перш за все, звичайно, угода про асоціацію. Нинішній стан всі знають, тобто йдуть підготовчі роботи, пов'язані з, перш за все, з перекладом, а також з тими процедурами внутрішніми, які необхідні для підписання угоди. Це, як кажуть, технічна сторона, звичайно, її політична сторона, про яку ми також знаємо, над якою ми всі працюємо. І думаю, що якщо говорити про сутність цього документу, то документ про асоціацію, він вигідний в певній мірі обом сторонам, і це важливо. Я вважаю, що перш за все та складова, яка є в угоді про асоціацію, а саме зона вільної торгівлі, це той фрагмент програми, достатньо великий фрагмент, який перш за все має економічну зацікавленість, а в умовах сьогоднішньої кризової ситуації, думаю, що він стає пріоритетним. Крім того, я розглядаю підписання асоціації, а також запуск DCFTA, як безпосередньо вже таку, знаєте, крапку неповернення, після якої можна точно говорити, що напрямок у Європу для України є не тільки політичним або теоретичним вибором, а вже практичним кроком. Не менш важливим є питання лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Ви знаєте, що вчора Верховна Рада вже з пропозиціями президента в черговий раз прийняла закон про біометрику, і хоч він підлягає певній критиці, точно є за що, але маю сказати, що в будь-якому випадку з точки зору європейської інтеграції і закон про персональний, про захист персональних даних, а також закон про біометричні паспорти, звичайно, це крок у напрямку виконання наших зобов'язань відносно процесу візової лібералізації. І тому я вважаю, що зараз ми вже на фінішній прямій щодо виконання законодавчої фази плану дій і будемо переходити в імплементаційну фазу. Це успішний приклад роботи по тим питанням, які нас об'єднують. Маю сказати, що пам'ятаю абсолютно недавно, де наші українські неурядові організації провели певну роботу в Європарламенті, в столицях ЄС відносно питань по візових бар'єрах, які існують. І це, до речі, нам також допомагає в прийнятті тих рішень, прискорених рішень, які в тому числі приймаються як з української сторони, так і з європейської сторони. Інституційна реформа. З точки зору урядової роботи у сфері євроінтеграції виключно важливим є створення ефективного інституційного механізму у створенні євроінтеграції і посилення наших спроможностей у цій галузі. Для реалізації угоди про асоціацію ми вже розпочали роботу щодо розбудови інституційних механізмів. У жовтні розпорядженням Кабінету міністрів схвалено концепцію інституційної реформи та затверджено план її проведення. До кінця цього місяця будуть розроблені пропозиції щодо запровадження національної системи координації з імплементації майбутньої угоди, а також ми очікуємо співпрацю з неурядовими організаціями, зокрема в рамках громадських рад при міністерствах та спільних інституціях з Європейським Союзом. Ми будемо завтра зустрічатися з громадською експертною радою при українській частині комітету, і керівник ГЕР візьме участь в урядовій нараді з євроінтеграційних питань. Щодо порядку денного асоціації. Основний практичний інструмент у сфері інтеграції, ми знаємо з вами, це порядок денний асоціації України і ЄС. І два тижні тому ми спільно з Європейським Союзом позитивно оцінили прогрес у виконанні нашого порядку денного. Зараз запрацьовується внесення певних змін у частині створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Ми завжди уважно стежимо за висновками громадянського моніторингу саме по виконанню цього плану дій. Для більш ефективних результатів пропоную запровадити механізм двосторонніх консультацій напередодні оприлюднення таких моніторингів. Думаю, що це було б корисно для обох сторін. Перш за все, звичайно, для уряду, для того, щоб спільна була оцінка і сприйняття. Особливо важливою для нас є ефективна система комунікації. Наразі МЗС завершує підготовку проєкту інформаційно-комунікаційної стратегії «Інформування громадськості з актуальних питань європейської інтеграції». Передбачається, що виконання цієї стратегії забезпечуватиметься переважно неурядовими організаціями.
Найближчим часом ми плануємо повернутися до механізму роботи української частини комітету з питань співробітництва між Україною та ЄС спільно з ГЕР. Шановні учасники конференції, не секрет, що як в Україні, так і в ЄС є противники європейської інтеграції. І ці опоненти в нас, ми їх знаємо, вони залишаються достатньо впливовими. І маю сказати, що тут не тільки політичні, але й економічні питання і з боку ЄС, і з боку наших українських опонентів. Тому я вважаю, що якраз питання комунікації, роз'яснення нашої наполегливої роботи, зміни законодавства, успішного просування саме в рамках порядку денного асоціації, воно принесе певні плоди. Коли ми пройдемо точку неповернення, як я кажу, то після цього, звичайно, буде набагато легше рухатися, тому що тоді вже, умовно кажучи, не будуть інших думок. Да? Тобто всі будуть рухатися в одному напрямку. На сьогоднішній день, звичайно, йде певна боротьба, внутрішня боротьба. Також йде боротьба внутрі Європейського Союзу відносно швидкості, темпу, якості наших кроків. Але в цілому маю сказати, що за цей рік мені не соромно. Вважаю, що ми проробили серйозну технічну роботу. Звичайно, було б бажано, щоб ще були певні політичні сигнали, які додавлять нам стимулів і бажання рухатися саме в цьому напрямку. Але в цілому, в тому числі завдяки вашій роботі, вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку і не зупиняємося.